Закон про прокуратуру має під собою декілька, ну, дійсно таких важливих для нас речей. Тобто це нагляд, повинен бути чи не бути. Нагляд за дотриманням законодавством прокуратура здійснює, ну, практично у всіх країнах. Вони там під різним виглядом, там чи демінюс, чи там пряма вертикаль, чи... Але якщо ми бачимо, приклад, там закордонний, ну, западний такий варіант, там дуже багато інших інституцій допоміжних, які працює. Там слідство на когось покладене, за ним є нагляд, там дотримання інших законів, там з чиновничним апаратом там співпраця. Тобто це, ну, двохпалатна система прийняття рішень, якщо ми кажемо про Америку. Що ми кажемо про такий туди далекий-далекий схід, там інша система. Там дуже чітко вивірена адміністративна лінія, де теж є проблема. Але якщо ми беремо КНР, то за взяточність смертна кара і дуже там великі покарання. Не кажу, що там не беруть взятки, але там за той рік, мабуть, 10 тисяч втрат. Тобто це дуже сильний примус. І як нам бути? Да? Тобто в якому стадії нам іти? Якщо ми щось реформуємо, треба на це дивитися, що буде завтра і післязавтра, а не така якась недолуга сьогоднішня заміна там, масла, наприклад, щоб порівнювати державу з двигуном. Треба робити повністю заміну, все робити, або поки не чіпати, бо воно і так працює. Знаєте, як ця, там приходить маленька дитина, каже, сонце встало. Точно стало? Так. Не падає? Ні, не чіпай. В Україні може бути введена смертна кара? Якщо в Україні буде введена смертна, ми повернемося до смертної кари, то, ну, я не знаю, це добре чи погано. Я кажу приклад КНР, да? Там є смертна кара. І в Америці є смертна кара, ну, не у всіх Штатах. То нам треба до цього повертатися чи ні? Ну, питання, да? Тобто суспільство повинно вирішити, треба це, ну, повернути чи ні. Значить, я особисто не стою на цьому питанні. Але, мабуть, якщо, ну, люди вчиняють такі злочини, і вони не бачать, що буде якийсь, ну, до них застосований примус, там, державний примус чи покарання, вони, ну, все, нічого не бояться. Тобто питання на вирішення суспільства. Я не можу взяти на себе таку відповідальність, сказати, чи нам треба, чи не треба. Нас поки нема, ми йдемо демократичним шляхом, але тут же ми воюємо. Тобто як бути? Люди, які розкрадають державу під час війни, мабуть, до них треба застосовувати всі норми військового закону чи військового часу. А хто займається конкретно реформуванням? Ну, значить, реформування у нас займається, ну, я так розумію, що повинна займатися Верховна Рада, бо це її прерогатива, вона створює закони, по яким нам треба жити. Ну, суспільство якесь це. І зараз запрошений спеціаліст Давид Саквареллідзе, який заступник генерального прокурора, відповідальний за реформи. Ще є там є декілька, ну, ініціатив, там проєкт «Офіс Майдану», реанімаційний пакет «Нова країна», ще декілька, ну, таких потужних організацій, які, ну, займаються там професійним цим створенням законодавства, його розгляд, там з'ясування практичний досвід, використовуючи інші країни світу. Хто особисто приймає рішення, ну, давайте казати чесно, да, це Верховна Рада і Президент. Хто має законодавчу ініціативу? Ще Кабінет міністрів. Генеральна прокуратура не має її, суспільство не має, тільки через представників, через суб'єкта законодавчої ініціативи. Чи депутати, чи якийсь ще інший спосіб. Там, ну, мало хто може дійти до президента чи до прем'єр-міністра. То це, як правило, там, депутати. І що ми в результаті повинні отримати? В результаті ми повинні отримати закон, який не спростовує, який підтримує баланс законодавства, де районний прокурор, районний відділ міліції, районний суд, вони збалансовано діють, де, ну, це не тільки закону про прокуратуру стосується, це стосується всієї правової реформи, судової реформи, адміністративної реформи. Тобто ми повинні йти реформою повної картини, стратегічно, а не тільки щось замінити. Тобто не можна тактично вирішити питання і думати, що ми живемо в гарній країні, в якій все буде добре, все буде все вирішувати. Ні. Треба йти системними, може не дуже швидкими, але з рушеннями, і системно показувати план, куди ми до чого рухатися, куди ми хочемо прийти, в якій країні ми повинні жити, з ким, які відношення у нас повинні бути, який зовнішній вектор, чіткий план туди входження, що від нас хочуть, що ми хочемо, як ми будемо це порівнювати і вирішувати.
Європі. І скільки часу займе дана реформа? Ну, на мою думку, не менше, ніж півтора року. Хоча її зробити там набагато швидше, ну, можливо, але наскільки вона буде ефективна. Ефективність – це те, як ми стикаємося з чиновником, чи виходимо на вулицю, що відбувається. Якщо є якесь правопорушення, яка на нього реакція, якесь розслідування, ми бачимо злочини на Майдані, на жаль, не розслідувані до сих пір, ніхто не поніс покарання. Та ті люди, які знаходились у владі до цього і привели до цього стану, в якому ми знаходимося, вони там вже знаходяться. Ніякої відповідальності немає, ніхто нічого не боїться, всі рухаються і думають, що все буде так добре і далі.